Щороку перший день літа світ відзначає День захисту дітей. Практично у всіх населених пунктах Закарпаття з цієї нагоди пройшли заходи, спрямовані на привернення уваги до проблем, з якими зіштовхуються маленькі громадяни нашої країни. Мета цієї акції – привернути увагу дорослих на діток, які рядом, щоб вони подивилися, як вони живуть, що у них є свої проблеми і свої потреби. І якщо ми будемо дарувати їм свою любов і милосердя, то вони покращать наше життя. Діти завжди потребують захисту. Якщо або від батьків, або від суспільства, або від влади. І тому що вони не можуть самі себе захистити. Це зробили свято, але це нагадування кожному із нас, що діти – це ті маленькі члени нашого суспільства, які потребують цього захисту. Але попри всю серйозність цієї дати, свято не обходиться і без розважальної складової. В Мукачеві для малечі, яка проживає в соціальному гуртожитку, місцеві волонтери влаштували справжнє свято з аніматорами, конкурсами, кульками та смаколиками. Організатори наголосили, що це все їм допомогли закупити небайдужі громадяни, які активно долучалися і через соцмережі. Є багато до нас спонсорів, все долучають, які нам допомагають із цим. Це завдяки, все ж таки, завдяки їм це ми все робимо. Всі діти отримали солодкі подарунки. Окрім того, для соціально незахищених сімей були передані продуктові набори. Три дні тому, Вася, давай, у нас така буде акція, день сім'ї, першого числа, то організуємо якісь продуктові ці набори, бо щось таке, якщо можеш. Ну, то ми вирішили від нашого фонду, ми співпрацюємо з норвежцями, у нас є друзі, які проживають там, виділяють нам кошти, ми частину своїх коштів додаємо і купляємо такі набори. Діти організацією свята залишились задоволені, адже цікаво, пізнавально, весело та смачно провели час.